Свої роботи на фестивалі представили художники, скульптори, дизайнери, майстри декоративно-прикладного мистецтва продемонстрували володіння різними техніками. Це різьблення по дереву, бісероплетіння, українська вишивка, петриківський розпис, чеканка, кування, печворк, ляльки-мотанки. Долучились до мистецького вернісажу і художники-аматори. Представлені майстри декоративно-прикладного мистецтва. Тут є студії, галереї за образи творчого мистецтва, тут є художня школа, тут є письмен. Хтось продає, хтось тільки пише. У нас є пленер, от художня школа в нас представляє, тут діти пишуть пленер. Вони пишуть площу Маяковського, можна їх побачити. Учні Запорізької дитячої художньої школи взяли участь у фестивалі «Мистецька хвиля» вдруге. Робили з натури замальовки та етюди на тему «Запоріжжя – улюблене місто». Учениця Рябік Аліса. Учениця Рябик Аліса представила своє бачення майбутнього нашого міста. Взагалі, на її полотні поєдналися декілька часових ліній – минулого, сьогодення і майбутнього. З картин, написаних сьогодні на пленері, обов'язково зробимо виставку у нашій школі. У техніці пленерного живопису працювала і художниця-імпресіоністка з села Приморське Васильівського району Світлана Сукач. Каже, переїхала разом із родиною з міста до села, аби малювати з натури улюблені сільські пейзажі. Я люблю працювати над темами такого сільського краєвиду. І тут мої роботи також представлені в таку тематику. Але зараз, тому що я знаходжусь на площі Маяковського, тут прекрасний фонтан, прекрасні краєвиди, прекрасні будівлі. Я вирішила попрацювати і намалювати дві роботи. Одна робота в мене є з фонтаном вже на виставці, а одна робота ще в процесі. Захотілося передати настрій осені і свій гарний настрій, щоб поділитися запоріжцями радістю. Авторську колекцію одягу з вовни продемонструвала запорізька дизайнерка Світлана Коцюба разом зі своїми подругами. Журналістам Суспільного розповіла, за допомогою старовинної техніки валяння вовняних тканин намагається досягнути нових декоративних ефектів у виготовленні жіночих палантинів, сумок, суконь. І вони прийшли показати, яке воно надійсно м'яке, до тіла дуже приємне. Має енергетику позитивну. Творча організація «Запорізьке міське об'єднання «Колорит» діє у Запоріжжі з 1992 року. Об'єднує близько півтори сотні митців, які працюють у різних творчих напрямках. На площі Маяковського вони організовують також щоденні виставки і майстер-класи з живопису та декоративно-прикладного мистецтва, розповіла голова ради об'єднання Олена Сауріна. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.